Ви дивитеся «Квест Драйв» – спецпроект, який перетворює автомобільний тест-драйв на справжню пригоду. Наш головний герой – стильний та практичний кросовер «Шкода Карок». Три команди сядуть за його кермо та позмагаються на дорогах столиці за головний приз. Квест стартує у Києві і тільки для переможців завершиться там, де гори і полонини. Поїхали! Новий «Шкода Карок» у розпорядженні трьох команд. Знайомство з автомобілем та його можливостями, столичні затори, елементарні завдання і каверзні головоломки. Кому краще вдасться знайти спільну мову зі «Шкода Карок» і першими відчинити дверцята, за якими чекає перемога і цікава подорож? Дивіться просто зараз. «Шкода Карок» дуже універсальний. Саме тому ми відібрали йому три команди дуже різних драйверів. Спритних та веселих хлопців, привабливих та кмітливих дівчат. І дружну та активну сім'ю. У команді дівчат – івент-менеджер Анастасія і за сумісництвом – нинішній драйвер і капітан. СММ-фахівець Крістіна – пильний і спритний штурман. І кмітливі красуні – стиліст Аліна та піар-директор Юлія. Ми лучше! У квартеті хлопців за кермом – журналіст Сергій, підприємець і бадьорий штурман Денис, його тезка – пильний юрист Денис та маркетолог Данило. За сімейний відпочинок у Карпатах бореться технічний фахівець міжнародної компанії Олександр, асистент режисера театру Лаура та їхні завзяті хлопці Едгар та Тимур. На наших учасників чекають випробування та переїзди з місця на місце, які будуть наближати їх до фіналу. Головне завдання – впоратися з усім якомога швидше та попросити якомога менше підказок. За провалені завдання їх чекають штрафи у вигляді дорогоцінного часу. До фінішу дістануться всі. Але з яким результатом? Дивіться. За нашими підрахунками, для проходження квесту знадобиться не більше, ніж 3 години і 15 хвилин. Час на виконання завдань обмежений і для усіх команд однаковий. До старту залишаються лічені хвилини. Ви повинні впоратися з завданнями, розгадати маршрут, який ми для вас зашифрували, відгадувати кожну наступну локацію і загадки від «Шкода Карок». На все про все у вас буде приблизно по 2,5 хвилини. Якщо ви за 2,5 хвилини не впоралися, ви можете попросити підказку. Вона для вас коштуватиме 5 хвилин. Якщо ви не зрозуміли завдання, якщо ви з ним не впоралися за відведений час, ми вам все одно скажемо відповідь, але оштрафуємо вже на 10 хвилин вашого часу. Сподіваюся, такого не буде. Перше завдання – вже в автомобілі. Хто сяде за кермо? Ваш час? Пішов. Погнали. Быстренько. Піком. Сейчас музичку. Простите, они сказали, что первая подсказка в машине. Нет, это только бутылка с водой. А. Я думаю... У меня тоже бутылка с водой. Может, это подсказка? Слушай, погоди, тут типа этот гребешок лежит. Вот это единственное, что тут типа... Парикмахерская. Ищите задание. Подлокотник. Так, здесь. Оп. Вот здесь. А вот, подожди. Подлокотник надо. Чек, опустить, да. Я... Как он опускается здесь сейчас? А, слушайте, тут может какой-то подбардачок, нет? Нет. Страховую едем? Поехали. Мелодія у двигуна «Карок» діапазоном у 7 нот. Хай приведе до жовтих стін. Де справжніх нот є рідний дім. Сім нот Карока – це його семиступенева коробка передач. Ви почуєте її бадьору мелодію, як тільки визначитесь, куди їхати. Жовтий дом – це не на Хрещатике, яка мелодія. Боже, на Майдані жовтневий, да, була жовтневий. Або жовтневий, або опера на Золотий. Він не жовтий. І що знаєте, що є там? Мелодрам, господи, рідний дім. Ні, це має бути музикальне заведення. Ну, це не театр. Ні, це має бути якась філармонія. Філармонія. Їдемо в центр. Їдемо в центр туди. Давайте тоді навігація філармонія. Поки дівчата тиснуть на газ, сім'я обговорює версії, хлопці все ще у пошуку завдання. Жовті стіни, наприклад, у театру опери чи оперети. Опера і оперета.
Опера. Оперета, ну, там було жовто. Мелодія, яка мелодія у двигуна корок? Ану. Гудок нажми, може там сімну. Хай приведе до жовтих стін. Ти справжній. Філармонія. Консерваторія. Я понял. О, смотрите, тут что-то есть, пацаны. О, мелодія двигуна корок діапазоном. Усім нот, хай приведе до жовтих стін, де справжніх нот є рідний дім. Музикальний дом жовтого цвіту. Опера? Ні. Філармонія може? Опера жовта? Філармонія теж може бути жовта, опера жовта. Хай приведе до жовтих стін. До жовтих стін, де справжніх нот? Нот, нот. Хай приведе до жовтих стін, де справжніх нот. Це філармонія чи опера? Поїхали на Європейську площадь, попробуємо. Ну що ж, здається, усі команди у грі і обрали правильний маршрут. Ну добре, хай буде філармонія. Готові? Да. Готові. Полетіли. Давай, Саша, гонися всій скорості. Тільки можеш. Все, не нервничай. Що, ти сосредоточишся? Ух ти, яка така міняється. Ми вже неправильно вгадали, нам вже сказати дуже хорошо. Ні, ми правильно вгадали. Ну, майже всі. Хлопці пропустили густенький натовп пішоходів і нарешті вирушили. Огонь! Клас! Перша перемога. На вашому швидко зганяється, це так круто. Так, тому треба бути осторожним. Станцію, головне, держи. А ти спорт? На спортивному, да? А, суперспорт. Ну все, хорошо. Алло, давай, ну що ти там? А, зелений, красний, да? Тихо, ну, тихо, тихо. Пішоходовими людям. Пішоходов, да, постарайся пощадити сьогодні. До слова, чимало підказок ми залишили у салоні. Але схоже, що командам поки не до того. А поки команди збирають перші враження і нервують через столичний трафік, ми підготували для них бонусні запитання. Всього їх буде 5. За кожну правильну відповідь команд ми скоротимо їхній загальний час на 5 хвилин. Алло. Вітаю. Це перше бонусне запитання. У вас буде 30 секунд. Скільки моделей кросоверів «Шкода» на сьогодні представлено в Україні? Варіанти відповіді. 1, 2, 3. Час пішов. 3? Мені кажеться, да. А, стопе. 2. 3, это третье, мне кажется, третье, потому что есть Шкода... Подумай. Ну, Йетти. А это следующее поколение Йети. Это вместо Йети. Давайте голосовать, девочки. Я давай. За 3. Я за 3. Я тоже за 2. 30 секунд закінчилися. Яка ваша відповідь? 1, 2 чи 3? 3. 3. Це неправильна відповідь. 2? 2. Ні, 2. Я так і думала. І схоже, що у цьому питанні жіноча інтуїція зіграє ключову роль. Наша остаточна відповідь – 2 кросовери. Я вітаю вас. У вас 5 додаткових. Молодці. Це спорно. Все понятно. Встретимся в суді. Б'єм папу. Все. Папу, ладно. Агов. Ще багато запитань попереду. Краще поки подружіться поближче з автомобілем. Ви слышали? Що? Автозапуск. Коли я стою на світофорі, вона виключається, а потім виключається. Ну, тобто вона завелась, мені показалось. Тим часом хлопці втрапили в червону смугу світлофорів. Мужику, який крикнув нам бампер, оторвало. А сім'я, шукаючи коротший шлях, заїхала в тупик. А, що таке? Що за ремонт? Нет. Дівчатки, може викрив, да? Обіраніше. Друзі, не хочу відволікати, але у мене тут бонусне запитання. Брати будете? О, та що ж таке? І ще один вопрос. Друге бонусне запитання. Вау. На цій країну, де не виготовляють автомобілі «Шкода». Варіанти відповіді. Китай, Україна, Таїланд. Час пішов. У нас где-то на Закарпатті є, я не знаю, да. Хорошо, Україна точно є. Китай? Ні, Китай все производить. Да, це точно. Китай, Україна, Таїланд. Де не виготовляють? В Україні точно. Китай. Таїланд. Послухайте Тимура. Устами дитини правильні відповіді звучать. А в Україні разве производят?
откуда сборка, да, крупная узловая сборка есть, я точно знаю. У вас час закінчився. Яка ваша остаточна відповідь? Таїланд. Наша відповідь – це Таїланд. Таїланд. Таїланд? Таїланд? Да. Молодці, правильна відповідь. Таїланд! Таїланд. Це правильна відповідь. Я ж говорю. Мінус 5 хвилин. Дякую. А це я сказав перший. Молодець. Тим часом на шляху команди вже видніється філармонія і добрячий затор. Ми ж не стоїмо, от їде, ползе. Да, ми їдемо. Зате з'явився час роздивитись салон. Вот тут, кстати, вот из приятного это руль, потому что он такой, ну, приятный на ощупь, это же информативность. Информативность, да, вот не знаю, еще не успел. Ну, вроде рулится. То пустой крутится. Большой экран, мне нравится, что. Да, кстати, вот тоже плюс. А дівчата вже дістались до пункту призначення і навіть на сторіс час знайшли. Давайте, буде время. У нас время идёт. Осторожно, надо, девочки. Быстрее, быстрее, быстрее. Вітаю вас. Перше завдання, на виконання його 2,5 хвилини. Час пішов. Да, папа, давай. Ша, спокойно, не нервничайте, ребята, все под контролем. Так, а как они быстрее оказались? Не вот знаю. Сюда, может, нет, на дальше, мотоцикл? Дальше. Да, тут должен был в машине остаться. Вітаю вас. Дякуємо. Перше завдання. На виконання його у вас 2,5 хвилини. Час пішов. Подорожуючи, мій драйвер зауваж, чи не забув ти свій багаж? Його ти легко зможеш віднайти, де піший хід єднає береги. Да, пешеходный мост. Пешеходный мне тоже кажется. Знову усі команди в дорозі, але далі так легко не буде. Ще хитра розв'язка попереду. Головне, тут на розв'язки повернути правильно. Зараз раз направо. Пацани, от тут розв'язка дурна, тут треба головне повернути правильно. Во второй. Боже, який довгий світофор. Да, во второй. Фух. Вот это б сейчас бы уехали. А девочки могли. Так что за сексизм? Мы тоже могли. Могли, мы тоже могли. Усім п'ятірка за орієнтування. Ніхто з курсу не збився. Так, пішохідний мост. Як нам туди пробратися? Як нам туди пробратися? Вот здесь где-то заехать можно. А, там же, да-да-да. Ой, мягенько вообще. Вообще заезжает очень мягенько. Тормозит очень ярко. И шо, а где? А, ну, это вверх думаю... туда надо подняться. Наверное. Ага. Пробежечка утренняя. Нет. Разгоняем. Ну, наверное, на Труханов сейчас побежим. Блин, нет. Да не надо хочу на побежим. Ездить. Ну, однозначно надо на машине да. ездить. Девки, выходим. Подожди. А, боже, сколько чемодана. Молодці, швидко впоралися із завданням і довели, що ви дійсно команда кмітливих дівчат. А зараз вам доведеться довести, що ви ще й сильна команда, і що дівчата – це не слабка стать. Все це дуже цінне. Але граємося в тетріс. Всі ці валізи ви повинні розмістити у багажнику, так, аби зачинилися двері. Сидіння посувати заднього ряду не можна. Будь ласка. Саме більше кидаємо вниз, потім, типа, три... Давай ще донесемо спочатку туди. А, там же техніка. Тихо-тихо. Я думаю, а это самый большой, зеленый? Да-да-да. Вот еще большой. Вот. Так, подавай большой. Держи. Самый крупный. Рез. Подожди, Тима, подожди. Рез. Так, этот сверху, наверное. Какой сверху? Ты что? Да. Чемодан в чемодан можно? Да ё-моё, зачем тогда вы это сделали? Так оно не получится. Может быть, три чемодана вниз? Что не получится? Ставь его, а, и всё. Оба-на. Оба-на. Давай. Да все равно как-то пока нет, чуваки. Ну. Запихивай. А, поставь его, слышишь? Не, вот так, вверх. Да? Да, вот эту вот сюда сейчас сумочку. Все? Excellent. А що? Непогане тренування. Команді, яка виграє подорож у Карпати, вміння вантажити валізи у карок, буде дуже корисним.
Давай поместиться. Где там кнопочка? Давай, давай, да поможем. Давай, давай, давай. Да! Да есть! Есть! А куда дальше? Готові до наступного пункту? Так, ось наступне завдання про маршрут. Час пішов. Я з радістю свою команду ввів, але двигун мій зголоднів. Поживитись смачно, як у мами, веди мене під щит над берегами. Нам треба на бензозаправку, де то під рекламним... Там, а, Родина Мать. Так, під Родину Мать. Заправка под Родину. Під щит над берегами, там заправка є Сьокко. Родина Мать, там є заправка в Коп. Заправка в Коп. Заправка в Коп. Не дівчата, а вихор якийсь. Знову першими зірвалися з місця. Вон, під родиною матір'ю, заправка. Це ваша остаточна відповідь? Так, вирішайте. Молодець. Ура. Навігатор став на неї. Ну що ж, знову усі екіпажі повернулись на маршрут. Дівчата вирвались уперед і випереджають суперників на 5 бонусних хвилин. Мають що відзначати. Дівчата, що ви приводите? Ми ж їдемо в Карпати. Да, знаєте, можна все матеріалізувати. Але хлопці та сім'я уже у них на хвості. Попереду відрізок без заторів та з хорошим покриттям. Тож можна трохи розслабитись і довіритися Кароку. Кстати, круїз включився. Я от зараз ножку убрав з газу, оно само тулит. А що, цей спорт-режим реально щось дає? Да? Быстрее коробки передачі, чуть-чуть по-другому. Розход топлива і настройки мотора міняються. Пацаны, ну машина как бы есть, техпаспорт здесь, поехали в Карпаты. Ну, зачем нам чемоданы этот даже есть. Розыгрыш, все эти хоботы. Хорошая и емкая подвесочка. Нравится, да? Ну, в Карока ще багато переваг, але їх перевірити вже на наступному відрізку, бо нове завдання вже зовсім поруч. Он же і вищезгадані мама, і щит видніють. Це мило, наоборот. Хто там встиг притомитися? Усе тільки попереду. От лише погодуйте Карок і вперед до справи. Виходимо. Глуши мотор! Не хочу. Ми ж заправились. Хлопці, молодці. Стараємося. Переходимо до наступного завдання. Ви маєте 2 хвилини. Час пішов. Спасибі, ти щедро влив мені внутрішнє пальне. Ти ж знаєш, і в мене серце є, наскільки економне зазирне. І цінні цифри вивідаєш ти, наскільки економне. Отакої. Усі 3 команди і гадки не мають, куди заглядати і де в автомобіля серце. Тож знаю, що і в мене серце є. Це важливо, дуже важливо. Тож у мене серце є. Тож знаю, що і в мене серце є. Правильно, Едгаре. Невже не виникає жодних асоціацій? У нас 1,3, ну, 1,4, мабуть, навіть. Так, у нас скільки ми можемо вліти, скільки економно. 5,5, 5,6 смішаний цикл. Ми не знаємо, поки їздить. Так і що далі, я знаю. Ех, вже й у чеку серце шукали, і у буклетах, а от під капот зазирнути ніхто не поспішає. Так, об'єм двигателя. У нас 1,5. Мощність передній. Ну? І чого ж ви тоді двигун у журналі шукаєте? Серце є. Капот підніми, підніми капот. Еврика. Ну нарешті. 15. Так, 15. Це об'єм двигуна. Забираємо ці картки. Так, це цінні цифри. Вони вам ще знадобляться. 15. 1,5. Об'єм двигуна. Найбільше часу на цьому етапі згаяли дівчата. І останніми дісталися до двигуна і наступного завдання. 4 в світу сторони, 4 в мене пасажири. Хай не шукає той вказівники. Кому під ноги карту постелили? Кому під ногами карти? Так, ищите під ковриками всі, бігом. Под ковриком смотри. Нет, смотри, может, да. Это карта где-то, куда надо у приехать меня, под ногами? Пазлы, пазлы. А, пазлы. Есть, да. Пазлы берите, у каждого должны быть пазлы. Ого! Уголки. Начинаем с уголков. Это, наверное, левый нижний. Похоже на правый верхний. Тим часом капітан команди сім'ї, здається, трохи перехвилювався. У кого карта? Карта.
карта. У кого карта була Тим, под ногами? Друзі, у всіх по шматочку підказки. Складайте хочеш. Посмотрите, у кого під ковриком карта. У мене ні. Ми вже посмотрели, там тільки це. Не путай, не путай. Сашко, ну не все ж так буквально. Льоля, посмотри внимательно під ковриком. Ну, як знаєте. Тим часом суперники вже все зібрали. 2, 51, 5. Де воно? Ну, типа... Подожди. Вести об'єкти або адрес? Об'єкти, думаєш, сюди? Прям адрес? І прям цифри. Ну, а градуси як ставити? Ну що, сім'я, як ваші успіхи? Є прогрес. Час на місці не стоїть. Складуємо. Так, перший іщемо угловий. Так, угловий. Вот угловая. Раз. Вот угловая. Угловая 2. Раз, два, угловая, два. Ну, нарешті, покваптеся. Тепер боковые ищите. Вот такие боковые раскладывайте. Так, 50, 50 каких-то градусов. 50 градусов, 22. 22. Давай, 22. 22. Штрих. Штрих вот такой. 51. 5, 1. 50, точка. Точка. 5. Возле дал результатов, ребят. Ну, типа, давай добей до конца. Так, ну что там, 50? 50. Так, 50. 20. Сім'я, як то кажуть, довго запрягає, але гарно їде. Простенький пазл їм дався нелегко, а з координатами подружились. Софії Ковалєвської вулиця, а далі їдемо, будемо шукати. Поїхали. Так, правильно, поруч з проспектом Глушкова. Це невеличкий майданчик між будівництвом. Чекаємо вас там. Тим часом у дівчат все складно. Поиск не дали результатів. А нам треба, мабуть, продовжити? Давайте можеш 30. Блін. У хлопців ситуація трохи веселіша. Ок. Іст, це у нас Восток? Восток. Да. Софія Ковальовська, академіка Глушковського. Ну все, їдемо сюди. Видимо, да. Начать. Погнали. Да, трудненько вже почалось. Так, два екіпажі вже вирушають до наступного пункту. Дівчата, приєднуєтесь чи як? Що це? Академіка Глушкова. Да, академіка Глушкова, козлик, дівчатки. Да? Да. Начать. Хлопці тим часом прокрадаються крізь автомобільну тисняву, намагаючись наздогнати втрачений час. Звісно. А тут розворот є. Двойна сплошна йде, так? Ось, де тачка набула. Братан, братан, сорян, сорян, чуваки, я торможу, мені треба розворачуватися. Ух, йо-моє, зараза яка. Ну що ж, всі в дорозі, можна підбадьорити команди бонусним запитанням. Алло. Алло, вітаю вас, команда. Ви майже на екваторі нашого квесту, то далі так просто не буде. Раджу зараз створити собі бонусні 5 хвилин. Третє запитання. Яким може бути максимальний об'єм багажного відділення «Шкода Карок», якщо демонтувати задні сидіння? 1320 літрів, 1540 літрів, 1810 літрів. Так, пішов. 1540 або 1810? 1810. 1810, 1,8 куба. 1810. 1810! Ми ознайомились з параметрами машини. 1810 літрів. Ти знайшла, так? Це ваша остаточна відповідь? Так. Да. Молодці, правильно. Мінус 5 хвилин до вашого фінального часу. 5 бонусних хвилин. Вітаю. Повернули трошечки. Все, ми не вибиваємося, ми підказку свою перекрили. Спасибо. Розумію радість команд, але усі відповіли правильно. Тож поки на фінальний прогноз це не дуже-то і впливає. А інтрига зростає і завдання складнішають. От, а то тепер ти навчився, бачиш? Да. У наступному випуску – прогавлені повороти, втрачені хвилини і головна інтрига. 1,70 висота. Хто поїде в Карпати на «Шкода Карок», а кому туди, хіба що на конику дістатись. Чому проїхали? Не пропустіть.